Блінкен у Києві. Глава американської дипломатії прибув в Україну. Під особисті зобов'язання. Печерський суд не взяв під варту п'ятого президента. Нафта вгору, російські акції вниз. Падіння на фондовій біржі РФ та одночасно рекордне зростання цін на нафту. Що трапилося, розкажемо у випуску. Про важливі та актуальні події дня стисло говоримо у випуску новин у студії Олексій Фадєєв. Вітаю! Путін може віддати наказ про напад у якнайстисліші терміни. Зокрема, про таке сьогодні заявив державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен, виступаючи перед співробітниками посольства США у Києві. Глава американської дипломатії додав, що дуже сподівається на дотримання Росією дипломатичного і мирного шляху. До української столиці очільник Держдепу прибув сьогодні вранці з дводенним візитом. Одразу після виступу перед посольством Ентоні Блінкен зустрівся з президентом Зеленським та міністром закордонних справ Дмитром Кулебою. Зокрема, вкотре підтвердив відданість Сполучених Штатів суверенітету та територіальній цілісності України. Які ще заяви лунали, розкажуть мої колеги. Візит Ентоні Блінкена не був запланований заздалегідь. Про нього стало відомо лише напередодні. Голова Держдепу США розповів, що Байден попросив відвідати Україну з трьох причин. Це вкотре підтвердити підтримку, яку надають США Україні, обговорити підсумки тижня інтенсивної дипломатії, які представники США завершили разом з Росією, а також проконсультуватися щодо подальших кроків на тлі російської воєнної агресії. За словами Блінкена, сьогодні біля кордонів України перебувають приблизно 100 тисяч російських солдатів. І це безпрецедентна загроза для України. Мета Росії – посіяти розкол між нашими країнами, і ми не можемо дозволити їм це зробити. Ми повинні діяти спільно, продовжити нашу єдність і посилити її. Вона найбільш важлива, зокрема, у разі агресії. Подякувати і вам особисто, і президенту Байдену, і адміністрації Сполучених Штатів за підтримку, військову допомогу Україні, за збільшення цієї допомоги, за ту допомогу, яка зараз вже надається Сполученим Штатам, і впевнений, що в майбутньому буде продовжуватись ця підтримка. Якщо Росія дійсно щиро прагне політичного врегулювання, вона має продовжити переговори. І цей конфлікт буде вирішений лише тоді, коли останній російський солдат залишить окремі райони Донецької та Луганської областей та Автономну Республіку Крим і місто Севастополь. Голова Держдепу США сподівається, що мирне врегулювання конфлікту можливе, і міжнародні союзники України докладуть усіх зусиль, щоб змусити Росію заспокоїтися. Ми чітко висловили преференцію у тому, щоб знайти дипломатичне вирішення конфлікту і тим, щоб забезпечити деескалацію ситуації. Це наша очевидна преференція, і ми робимо все, що можемо. Крім того, ми вказали Москві, якщо вони виберуть агресію проти України, то агресія буде мати серйозні наслідки, висловлені не тільки з боку США, а й з боку Європи і інших країн світу. Після Києва держсекретар Сполучених Штатів вирушить до Берліна, де на цю ж тему розмовлятиме з міністром закордонних справ Німеччини. А вже цієї п'ятниці в Женеві Блінкен має зустрітися з очільником російського МЗС. Тетяна Радченко, новини телеканал Інтер. Напередодні візиту Блінкена з Білого Дому та Держдепу пролунала низка заяв щодо ймовірності агресії проти України. Зокрема, що Москва може атакувати з території Білорусі. Що саме кажуть представники адміністрації Байдена і як ситуацію прокоментували у Пентагоні. Усе чув Дмитро Анопченко. Риторика Білого Дому змінюється. У ній тепер значно більше відвертих і гучних припущень, яких дипломатично уникали в очікуванні переговорів з Москвою. Зокрема, речниця адміністрації Байдена окреслила ситуацію довкола України як надзвичайно небезпечну. І навіть сказала, що напад може статися будь-якої миті. Наразі ми на етапі, коли Росія може у будь-який момент атакувати Україну. Ситуація гостріша, ніж будь-коли. Псакі також офіційно підтвердило інформацію, яка певний час була на рівні чуток, що Москва планувала евакуювати своїх дипломатів з Києва.
У нас є інформація, яка свідчить про те, що російський уряд готувався до евакуації членів сімей співробітників посольства Росії в Україні наприкінці грудня, на початку січня. Проте в нас немає оцінок чи висновків, що це означає. Водночас Пентагон заявляє, що не планує відряджати в Україну війська. В країні, як і раніше, будуть лише ті офіцери армії США, які працюють військовими інструкторами та радниками. Національна гвардія Флориди має офіцерів, які нині перебувають в Україні для порад і допомоги. Проте в нас немає планів споряджати туди додаткові підрозділи на цей період, тобто нічого не змінюється. І в той же час в американському Міноборони заявляють, що продовжують надавати Києву допомогу разом із додатковим озброєнням. Але яким саме, деталі Пентагон не розголошує. Ми й далі шукатимемо способів допомогти Україні захиститися, і це передбачає додаткову допомогу у сфері безпеки. Тривожні заяви лунають і з Державного департаменту США. На закритому брифінгу для преси співробітниця відомства високого рангу оприлюднила версію, що Росія може напасти на Україну з території Білорусі, де відбуватимуться спільні військові навчання Мінська і Москви. Повідомлення про переміщення російських військ у бік Білорусі викликають занепокоєння. Показовим є час. І тривожно, що Росія, можливо, має намір розмістити свої війська в Білорусі під виглядом цих навчань, щоб потенційно атакувати Україну з півночі. У Держдепі кажуть, що звичайні навчання мають свої правила. І щодо попередження про них, і щодо запрошення спостерігачів, у Білорусі всього цього зараз не відбувається. Тож, на думку Вашингтона, йдеться про ситуацію нестандартну, а тому вкрай тривожну. Хоча у зовнішньополітичному відомстві США і не беруться судити про мотиви цих дій Росії. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Олексій Шматов, Американське бюро телеканалу «Інтер». Ну і вже завтра держсекретар Сполучених Штатів вирушить до Берліна говорити про стримування російської агресії та про економічні санкції з міністеркою закордонних справ Німеччини Анналеною Бербок. Підтримала Україну і очільниця МЗС Канади, яка з офіційним візитом відвідала Київ. Ну а яка позиція НАТО? Котра з країн пропонує Києву переговорний майданчик із Москвою? Докладніше про все це Ірина Іванова. Ні на кого нападати не збираються, переміщення війська – особиста справа. Так у Кремлі виправдовується після гучних заяв із Вашингтона. Речниця російської МЗС Захарова назвала пропагандою інформацію про виїзд із Києва родичів російських дипломатів. А посольство РФ у США закликало Вашингтон відмовитися від планів щодо постачання нових партій озброєнь для України. Проте довіри до цих заяв немає. У НАТО вирішили вимагати від Москви письмових гарантій безпеки. Також в альянсі планують запропонувати серйозні перемови про контроль над озброєнням, зокрема щодо розміщення ракет. Члени НАТО чітко дали зрозуміти, що готові запланувати із представниками РФ серію зустрічей, на яких обговорять різні теми, зокрема ракети та взаємні обмеження на них у Європі. З російської сторони дали чітко зрозуміти, що сьогодні вони не готові узгоджувати такий графік переговорів. Думаю, що вони мають докладніше пояснити свою позицію. Занепокоєна і Литва. Там заявили про пряму загрозу через російських військових у Білорусі, де проводитимуть спільні маневри. Тема європейської безпеки та України стала ключовою у виступі президента Франції в Європарламенті. Безпека в Європі вимагає стратегічного переозброєння, наголосив Макрон, особливо в діалозі з Москвою. Нам потрібно бути рішучими, коли йдеться про дестабілізацію, маніпуляції та втручання. Нам треба збудувати європейський лад, заснований на принципах та правилах, якими ми можемо обстояти і які були узгоджені ні проти, ні без, а разом з Росією 30 років тому. Ми, європейці, маємо захищати свої цінності та ефективно карати тих, хто їх порушує. Москва має почати деескалацію та долучитися до змістовного діалогу. Таке напередодні заявила міністр закордонних справ Канади Мелані Жолі під час свого візиту до Києва. Вона підкреслила єдність партнерів і союзників у підтримці України та попередила Росію, що в разі вторгнення на українську територію Москву чекають серйозні наслідки. Зібрався до України з офіційним візитом і турецький президент Реджеп Таїп Ердоган. І пропонує президентам України та Росії зустрітися в Туреччині, щоб порегулювати ситуацію. Ірина Іванова, Вікторія Парфенюк, новини, телеканал «Інтер». Ну а поки західні дипломати, ЗМІ та українські громадяни гадають, чи почне Росія наступ, для наших захисників на передовій це питання має лише одну відповідь. РФ атакувала нас ще 8 років тому. Про настрій бійців, для яких війна не теоретична можливість, а практична щоденна реальність, і про ситуацію на фронті розкаже Руслан Смещук.
Ось так тільки на броні зараз можна дістатися до деяких передових позицій. На Донбасі знову заморозки з хуртовинами. Деякі польові дороги інакше не подолати. Це лінія оборони поблизу тимчасово окупованого Первомайська на Луганщині. За годину до нашого приїзду тут був провокаційний обстріл, розповідають військові. Навіть довелося давати вогняну відповідь. Противник по нам почав стріляти з двох позицій, тобто по нашим сусідам і по нам. Получається, обстріляли прицільно бруствер, ми дали там невеличку відповідь, ну і вони заспокоїлися. На позиціях нас зустрічає Ілля, молодий і вмотивований вояк. Я маю багато родичів зі східних областей, моя мати з Горлівки, та безліч моїх друзів загинуло тут, ті, що старші за мене, тому для мене це особисто. Нині ситуація на фронті ніби смугаста зебра. Смуга тиші змінює смугу загострення. І знову тиша. Немає, немає, потім знову обстріляють. Обстріл. Сусіді обстрілювали. Мінометы, РПГ, ВОГа, всяко по накатанню в них. Ще одна небезпека – снайпери. Перший цього року застрелений ворогом український боєць загинув саме від рук тихих професійних убивць. Тим паче, ось такий характер бойових дій їм сприяє. Недавно наших сусідів, 17-ї, був 200-й від снайпера. Тобто вони сидять і вичікують. Противник, виманюючи, роблячи поодинокі постріли, щоб виманити бійців, щоб ті вилізли, спостерігали, звідки ведеться прицільний вогонь, і в той момент може спрацювати снайпер. Ну, а лише за декілька кілометрів від лінії зіткнення вояки підтримали традицію. Попри тріскучий мороз, разом із місцевими жителями занурилися в Йордань – водохрещенську ополонку на місцевому ставку. Четвертий рік вже купаюся. Ні разу ще не захворів. З Луганщини Руслан Смещук, Вадим Ревун та Олег Зубов. Новини телеканал «Інтер». Тепер до іншої важливої теми. Печерський суд відпустив Петра Порошенка під особисте зобов'язання. Судді відхилили вимоги сторони обвинувачення, яка просила заарештувати п'ятого президента з альтернативою внесення мільярда гривень застави. Суддя зобов'язав екс-президента прибувати за першим викликом до слідчого та до суду, не залишати без дозволу Київ та область, повідомляти про зміну місця проживання чи роботи, а також здати закордонні паспорти. Запобіжний захід діяти до 19 березня. Російський фондовий ринок обвалився. На тлі повідомлень про можливий напад Росії на Україну напередодні індекс РТС, це офіційний індикатор російського фондового ринку, упав на 7,3%, найнижче від лютого минулого ковідного року. Акції провідних компаній знецінилися в середньому на 10%. І серед постраждалих як державні сировинні монстри на кшталт «Газпрому» та «Роснефті», так і айтішний монополіст «Яндекс». Цей обвал став найбільшим від пандемічного березня 2020 року. Російський ринок втратив усе зростання за минулий рік. Характерно, що від падіння ринку Росію не врятувало навіть здорожчання нафти, а ціни на лондонській біржі невпинно зростають і сьогодні побили рекорд 2014 року. Дефіцит сировини виник через зменшення поставок із Близького Сходу після низки інцидентів. Так цієї ночі через вибух і пожежу зупинився трубопровід Кіркук-Джейхан між Іраком та Туреччиною. Ну а за добу до цього нафтові сховища в Арабських Еміратах атакували дрони. Нестабільна ситуація може призвести до зростання цін на бензин і дизпальне в Україні, адже це в перші дні січня спостерігалося зростання світових цін на нафтопродукти на 10%. Економічні новини далі огляне Оксана Топальська. Транзит газу через Україну знизився до рекордного мінімуму за останні 4 роки. За даними директора оператора газотранспортної системи Сергія Марченка, за перші 16 діб цього року середньодобовий обсяг транзиту становив понад 52 мільйони кубометрів. Для порівняння, у січні 2019 року цей показник був 250 мільйонів кубометрів, у січні 2020-го – 83 мільйони, а на початку 2021-го 124.
У лютому українці отримають платіжки за новими тарифами за холодне водопостачання. Від 1 січня вартість одного кубометра води подорожчала приблизно на 5 гривень. Зростання цін у середині грудня минулого року анонсували півсотні водоканалів країни. Причина – збільшення витрат на електрику, ремонти та зарплати працівників. Нині найдорожчу воду продає Запорізький облводоканал – майже по 55 гривень за кубометр. Найменше платять у Харкові – 25,5 гривень за куб. Пенсіонерів в Україні за останні 5 років поменшало на мільйон. За даними аналітиків компанії Open Data Bot, спад кількості літніх людей почався ще 2016 року. На початок цього року в країні проживає приблизно 11 мільйонів пенсіонерів. Тоді як ще 2015-го було зареєстровано понад 12. Водночас доходи людей старшого віку залишаються скромними. Середня пенсія – 3915 гривень. За останній рік сонячні панелі встановили 15 тисяч українських родин. За даними Держагентства енергоефективності та енергозбереження, це майже вдвічі більше, ніж у 2020-му. Загалом сонячними панелями в країні користуються 45 тисяч домогосподарств. Вони виробляють понад 1200 мегаватт чистої енергії. Такої кількості вистачить, щоб освітити один районний центр, де мешкає 460 тисяч жителів. Оксана Тупальська, новини, телеканал «Інтер». Продовжуємо випуск. У Харкові сьогодні перед судом мав постати підліток, винуватець жовтневої аварії в середмісті. Це він, кермуючи поза шляховиком, скоїв ДТП, в якій загинув 58-річний чоловік. Утім, чи побачить країна вирок у цій справі? Про це розкажуть мої колеги. До зали Червонозаводського суду Миколу Харківського заводить конвой. Хлопець не стримує посмішки і з журналістами спілкуватися не хоче. Без коментарів. Адвокатка Харківського сьогодні вкотре змінює свою позицію. Спочатку вона говорила, що за кермом «Інфініті», яке на швидкості 180 км за годину на червоне світло буквально знесло «Шевроле», міг бути не Микола. Потім сам підозрюваний говорив, що не спрацювали гальма. Тепер, коли генетична експертиза довела, що за кермом був саме Микола Харківський, захисниця знайшла інше виправдання його маневрів. Проверял состояние данного автомобиля, его скорость. Он хотел проскочить на красный свет, и он нажал на газ быстрее, чтобы успеть пролететь на вот этот вот. И так вот произошло ДТП. А ще захист підозрюваного повідомив. Посмертна експертиза нібито виявила в крові загиблого Ігоря Носова значну кількість алкоголю – 3,6 проміли. На суть справи це не вплине, кажуть обидві сторони, бо водій «Шевроле» правила дорожнього руху не порушував. Але це дасть змогу винному ухилитися від цивільних позовів. Позовів на 4 мільйони гривень. Вона невероятно огромна. Вони не в стані оплатити цю суму взагалі. Донька загиблого Ігоря Носова в те, що її батько нібито був на підпитку, не вірить. Дома був порядок. Дома були судочки, які він підготував на роботу. На наступний день йому виходити. Його робота не підрозуміває ні випити, ні перед, ні після. Відповідати за дії сина доведеться і батькам. Щодо них відкрито два кримінальних провадження. Допуск неповнолітнього до керування автомобілем та невиконання батьківських обов'язків. Сьогодні ж суд вирішив. Наступні два місяці Микола Харківський теж проведе в СІЗО. Світлана Шикера, Олександр Яновський. Новини, телеканал «Інтер», Харків. Термін дії сертифікатів про подвійну вакцинацію в Україні скоротили із 365 до 270 днів. Таке рішення ухвалили на сьогоднішньому засіданні Кабміну. І, до речі, таке скорочення вже почали країни Європейського Союзу – Ліхтенштейн, Німеччина, Литва, Латвія, Австрія та Чехія. Ну а загалом за минулу добу в Україні зафіксовано майже 13 тисяч нових випадків COVID. Померли 163 пацієнти, одужали 5,5 тисяч людей. Найбільше інфікувань в Івано-Франківській області, Києві та на Львівщині, повідомили у МОЗ. У помаранчевій зоні нині 4 регіони, серед них Прикарпаття. Кількість шпиталізацій тут різко зростає. Чому в області одні з найвищих показників захворюваності? І чи справді цей регіон за крок до посилення карантину? Дізнавалася Жанна Дучак. Ситуація з поширенням COVID-19 на Прикарпатті стрімко погіршується. Кількість хворих більшає, а місць в лікарнях меншає. По всій області Івано-Франківській міській клінічній лікарні за неповний тиждень ушпитали вже півсотні нових пацієнтів. Ще є проблема, що, на жаль, і співробітники хворіють.
Вже ми це бачимо, ми вже думаємо, кого залучити. Медсестри, санітарочки, лікарі, вже виявляються в них позитивні ПЛР-ки. Загалом по області найближчими днями мають додатково розгорнути 400 ліжко-місць та збільшити об'єми резервних запасів кисню. Бо прогнози, кажуть фахівці, зовсім не оптимістичні. Обласна вірусологічна лабораторія працює майже цілодобово. Напередодні сюди надійшло понад 4 тисячі зразків на аналіз. І кожен другий виявився позитивним. Майже 1600 нових випадків за минулу добу. Це найбільше серед усіх областей в Україні. Виною всьому – святкування. Це результат нашого спільного всіх ігнорування тих заходів протиепідемічних, які ми сьогодні рекомендуємо. Це результат тих святкувань, тих рекордів встановлення, коляди, розколяди і так далі. Ну, неприпустимо, напевно, робити такі масові заходи на 4-5 тисяч людей одночасно в одному місці. А святкували прикарпатці справді гучно та масштабно, без дотримання соціальної дистанції чи протиепідемічних норм. 9 січня, село Підгір'я. Майже 5 тисяч людей зібралися разом для встановлення рекорду наймасовішого виконання колядки. Попри зростаючу статистику на ковід, прикарпатці і далі продовжують святкувати. Ми біля річки Бистриця, і тут ніде яблуку впасти. Прикарпатці пірнають, веселяться і просто на березі влаштовують застілля. Прикарпаття із цього тижня в помаранчевій зоні. Та санітарний лікар області вважає, що найближчим часом Івано-Франківщина цілком може і почервоніти. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, новини телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Майже половина населення світу імунізована проти COVID-19. Таке заявила Всесвітня організація охорони здоров'я. Там наголосили, йдеться про людей, які отримали дві дози вакцини. Попри це, ООЗ зазначили, частка щеплених у різних частинах світу надто відрізняється. Наприклад, у країнах Африки загальний рівень імунізації населення становить лише 7%. Шотландія скасовує карантинні обмеження. Уже з наступного понеділка в регіоні відчинять бари, а також відновлять публічні заходи у приміщеннях. Перша міністерка Шотландії Нікола Стерджен заявила, що пік хвилі штаму Омікрон удалося подолати. Водночас напередодні у Великій Британії зафіксували 438 нових смертей від коронавірусу. І це найбільше від лютого минулого року. Тканинні захисні маски заборонять носити у Латвії з 25 січня. Таке рішення ухвалили в уряді країни. Так пояснили, ефективність медичних масок вища, ніж засобів із будь-яких інших матеріалів. Через це вже менше, ніж за тиждень у Латвії потрібно буде носити лише медичну маску або респіратор. Сьогодні водохреще. Традиційно цього дня люди масово занурюються в ополонку, особливо в Україні. Лікарі рекомендують утриматися від купання тим, хто має хронічні недуги чи нещодавно перехворів на ковід. Репортажі з зимових пляжів, поради для тих, хто лише збирається на воду. Дивіться далі. Навіть 7 градусів морозу не завадили киянам відсвяткувати водохреще. На урочисте освячення водні прав у Болонському районі Києва зібралось чимало охочих пірнути в крижану воду. Але спочатку молитва. Аби вода за повір'ям набула цілющої сили, священники просять Бога освятити її. Всіх вас, дорогі брати і сестри, сердечно вітаю з великим 12-тим праздником Святого Богоявлення, Хрещення Господнього. Нехай благодать Йорданова наповнює наші серця, наші домівки, нашу українську землю і дає їм мир і надію на краще майбутнє. Більшість вірить, що саме цього дня вода забирає весь негатив та очищує душу. Згідно церковного уставу, цей день, як і напередодні, освячується вода. Вона так і називається Велика Агіасма, тобто Велика Святиня. І кожна людина в цей день освячує свої домівки, навіть свої домашні тварини святою водою. Після освячення води кияни занурюються у крижану купіль. Сабіна цього року наважилась на такі купання вперше. Дуже хвилювалась. Я хочу сказати всім, хто хоче, але боїться, зробити це. Це того стоїть. Це дійсно дуже-дуже класно. Ну, потрібно помолитися перед цим, побути на джургі, желательно. І от з Богом, перекрестившись, зі Святим Духом, окунутися.
Прийшли на пляж і ті, для кого купання на водохрещу стало доброю традицією. Літ 8 чи 9. Класно, класно. Не болію цілий рік. Ну, так і вже не вспомніш, ну, мабуть, 5-7. Для безпеки тут чергували рятувальники, поліція та кілька карет швидкої. Проте їхня допомога нікому не знадобилася. Лариса Золотарюк, Валентин Біліч. Новини. Телеканал «Інтер». Це всі повідомлення випуску. Рівно 20-ті остаточні підсумки дня підіб'ють мої колеги. У подробицях не пропустіть. Я прощаюся до завтра. На все добре.